Нам вдалося за цей тиждень допомогти частково 93-й окремій механізованій бригаді. Пан Дмитро є тут. Також завдяки перевізнику «Нова пошта» ми відправили чимало передач. І, зокрема, одну пан Дмитро також безкоштовно по промокодам. Ми передали бінокль і два компаси 81-ту бригаду, один компас пішов 80-ку. Ми ще передали рюкзак і перчатки тактичні на волонтерський рух Буковини, тому що були замовлення. Також, ви пам'ятаєте, ми проводили вересень місяць збір канцтоварів. Вчора ці канцтовари були відправлені на Маріуполь, і Ірина Коска, волонтер з Маріуполя, сьогодні-завтра їх отримає і також передасть їх там на зоні АТО. І ще нам вдалося домовитись з киянами. У нас дорожньо-комендантський батальйон, який забезпечує супроводи колон в зоні АТО, попросив для своєї бази 4 обігрівачі. Нам вдалося домовитись з киянами, які по вхідній ціні, як за кордону прийшло, ми закупили ті обігрівачі, частину самі друзі наших військових зібрали, ми також долучились в кількості там 1200 гривень, і це все відправлено. Так само на цей батальйон відправлено 2 маскувальні сітки, які ми отримали від політехнічного коледжу. І це все завдяки, знову ж таки, небайдужим буковинцям. І принагідно хочу запросити, закликати всіх буковинців. Ви бачите, якщо навіть звучить слово «мир» і «перемир'я», насправді воно не так. Тому давайте не опускаємо руки, якомога більше згуртовуємося, щоб більше допомоги хлопцям було доставлено, особливо зараз перед початком зимнього періоду.